Близько 11:45 громада села почала блокувати проїзд на центральній вулиці селища, що сполучає Антоніни із Старокостянтиновим та Красиловим. Кажуть, сьогодні вранці лікарня була зачинена. Щоб лікарня залишилася в нас, щоб не закривали. Будемо ходити, скільки треба. За правопорядком слідкували патрульні. Автівки мітингувальники спочатку не пропускали. Повірте мені, не хочеться, щоб ваші дії, які зараз межують з протиправними діями, завтра були оцінені як протиправні. Із 10-ї ранку громада села спільно з представниками районної влади, фінансистами та головним лікарем Красилівської ЦРЛ, до якої входить Антонінське відділення, намагались придумати стратегію збереження 10 ліжок, пояснює голова Антонінської селищної ради Наталя Кондратюк. За її словами, домовитись не вдалося. Тоді громада вирішила блокувати рух транспорту. Приїхали поговорити, поспілкуватись, почути думку, але звернення ми, як селищна рада, від громадськості писали звернення перед цим, і було фінансування до кінця року закладене. І рішенням сесії голосували, і всі депутати проголосували за те, що не закривати лікарню. Чомусь рішення сесії немає, не знають. А де зараз стаціонарна допомога буде? До мене питання. Для того, щоб відділення Антонінської лікарні залишилось, потрібні нові фахівці, каже головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко. Працювати у сільській лікарні медики не хочуть. Денис Дудко додає, у відділенні працюватиме 3 сімейних лікарі, одна вакансія вільна. Щоб діяла окрема лікарня, треба нормальний бюджет, головний лікар, бухгалтер, економіст, мінімум 4 посади лікарських, якщо це одне відділення кожне, добрати ще обладнання, зробити нову ліцензію на окрему лікарню, підписати договір з Нацслужбою в Києві, пройти акредитацію. За словами старшого фельдшера швидкої медичної допомоги Антонінського відділення Миколи Дубенюка, для швидкої не вистачає автівок. Тут їх працює 2. Антонінський регіон – одна бригада. Дуже важко працювати в тому напрямку, що велика відстань від Антонін до крайніх населених пунктів, які розположені географічно, діаметрально протилежно. Наприклад, на схід 30 кілометрів до крайніх сіл і на захід 30, це виходить 60 кілометрів. І, на жаль, бригада не завжди встигає надати кваліфіковану медичну допомогу пацієнту. А ще в другу і в третю шість. Зберегти відділення неможливо, каже директор департаменту охорони здоров'я області Яків Цуглевич. Пояснює, у цьому приміщенні можна створити новий заклад, до прикладу, медико-соціальний комплекс. Будемо думати, як залишити, об'єднати якісь соціальну допомогу з медичною допомогою. Щоб залишити якісь ліжка, будемо обговорювати з департаментом соціального захисту, з депутатами місцевих рад і з обласної ради. Можливо, приймемо таке рішення, щоб створити такий комплекс. За словами Якова Цуглевича, обговорюватимуть новий статус лікарні після 9 травня. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.